зараз ми будемо удавати себе невдоволену людину, яка усім невдоволена. Між іншим, чи звернули ви увагу, наскільки ваше оточення задоволено, а невдоволене життям і всіми оточуючими? Я, спостерігаючи за людьми, помітила, що ті люди, які завжди невдоволені всіми навколо, життям, війною, цінами, своєю роботою, своїми рідними, в їх житті нічого доброго не трапляється. І навпаки, ті люди, які можуть знайти у будь-якій поганій ситуації, у будь-якому поганому ставленні людини до себе, навіть щось, навіть якусь краплинку хорошого, доброго, вони виходять на їх життя, виносить на хвилю достатку, добра, злагоди. Отже, я вам пропоную зробити цю вправу із м'язами та вдати з себе невдоволену особу і на тому залишити маску невдоволення із вправою. А що стосується вашого повсякденного життя, слідкуйте за своїми м'язами обличчя, слідкуйте за своїм настроєм та відношенням до людей, наскільки ви невдоволені собою, життям та оточенням, і наскільки ви можете навіть штучно викликати в себе ці добрі, ці позитивні емоції до вашого оточення та до вашого життя. Отже, маска невдоволення. Уявіть, що ви з'їли щось несмачне, недобре на смак. Яке воно несмачне? І розслабили. Знов напружили, розслабили. І так зробіть декілька разів, відчуваючи сильну, міцну напругу навколо вашого рота. Зробіть сумний смайлик, щоб дужки губ опустилися донизу. Відчуйте напругу у щелепі, відчуйте напругу у губах. А потім розслабтеся і відчуйте розслаблення від того, що цей сумний смайлик залишив ваше обличчя. Якщо ви робите це з дитиною, то вкажіть їй на уяву хмаринки та сонечка. Ви напружилися у невдоволенні, це хмаринка сіла на її ротик. А отже, хмаринка пішла від неї, і сонечко підсвітило її губи. Посміхніться сонечку, і ви разом із дітьми, із дитиною, посміхніться сонечку, бо посміхатися – це завжди корисніше, ніж робити сумний смайлик.